Українські бійці на передовій збудували бліндаж окоп. Спорудження знаходиться під землею на глибині 5 метрів. Будували власними силами за допомогою лопат і кирок понад 2 років. Зараз споруди продовжують розширювати. Аби було світло, використовують акумулятори, батареї та дизельний генератор. Це наш спостережний пункт. Ведеться як обстріл, як і забороненими мінськими домовленостями озброєння. Так, і крупнокаліберними кулеметами, ну і починаючи від 120-х мінометів, 82-ї СПГ, «Утьос», «Дашка», так називаємо ДШК. Тут у нас знаходиться баня, буржуйка, водичка гріється завжди на буржуйці, тут прямо миємось. Тут знаходиться слівна яма. За цими дверима у нас знаходиться склад дров, харчування. Тут знаходиться у нас кухня, газовий балон. Все готовиться на газу. Газова конфорка. Стіл кухонний. Тут у нас знаходиться умивальник для особистої гігієни. Умитися, зуби почистити. Це наше є помешкання, де ми відпочиваємо.